Мої шанування усім, хто цієї пори разом з телерадіокомпанією «Жасмін». В студії Жанна Гондарука, рада черговій зустрічі в ефірі. Сьогодні 15 березня, субота, і на часі свіжа порція інформації про життя Жашківського краю. Будьте з нами і далі дізнаєтесь про таке. У пошуках правди знову активізувалися протести колишніх працівників Жашківського цукрового заводу. На позачерговій сесії Жашківської міської ради депутати проголосували за створення резервного фонду бюджету міста. 110-й річниці від дня народження жашківської письменниці Докії Гуменної присвятили краєзнавчу конференцію «Еміграція душі». Тарас Шевченко грав на гармоніці. Такий висновок зробив викладач Жашківської музичної школи, заслужений працівник культури України Іван Сухий. У Жашківській районній дитячій бібліотеці відбувся виховний захід з нагоди Міжнародного дня рідної мови. Ця та інша інформація уже зараз і тільки для вас. Будьте з нами! На хвилі революційних процесів в Україні знову активізувалися протести колишніх працівників Жашківського цукрового заводу, які не втрачають надії відновити роботу підприємства, де заробляло на життя близько 450 людей. Кілька десятків колишніх працівників Жашківського цукрового заводу після довгої перерви знову зібралися на протест. Цього разу на території самого збанкрутілого підприємства. Активна група запрошувала на зустріч районну владу, правоохоронні органи, активістів міста. Але з'явився тільки прокурор району, який пояснив юридичні аспекти сьогоднішнього стану заводу. У 2008 року завод знаходився у банківській заставі. Засновниками взято був кредит під залог цукрового заводу. Кредит не погашений. Ви свої акції продали. Місцевий керівник цукрозаводу Олександр Олійник відмовився спілкуватися з протестувальниками, відхрещуючись тим, що не в його компетенції давати якісь пояснення. З контори він все-таки вийшов за вимогою прокурора. Але вже через кілька хвилин знову зник. Варто відзначити, що акція проходила досить організовано. Колишні працівники не просто зібралися висловити своє невдоволення закриттям заводу. Вони мали конкретні пропозиції щодо відновлення його роботи. Порушити кримінальну справу проти працівників банка, які дали цей кредит, проти цих інвесторів, на основі чого вони сюди все повішали, ці кредити сюди. От. Ми напишемо заяву в СБУ, прокуратуру про порушення кримінальних справ про цих всіх посадових особ, які сьогодні дорізають цей цукровий завод. А вихід у нас є. Значить, треба ці всі штучні борги, які на завод повішали, їх розписати на Вугмана, на директора, хай він свою хату віддасть. Хай дасть віли свої машини, і держава розшитається за ці кредити. Уже давно ходять чутки, що цукрозаводське обладнання незаконно вивозять. Колишні працівники підприємства впевнені, що так воно і є. Тому вирішили організувати цілодобове чергування зі своїх рядів. А прокурора попросили притягнути до відповідальності винних у розкраданні майна. Якщо завод ріже, давайте організуємо. У нас є у місті загони самооборони. Ми чергуємо адміністрації там і в міліції. Якщо давайте ще один пост будемо робити біля цукрового заводу. Ми звертаємося через нашу прокуратуру району про порушення кримінальної справи. Де вони діють? До певних посадових осіб. Дайте мені, будь ласка, копію цих звернень. Хорошо. І ми проконтролюємо. Ми зареєструємо провадження і направимо на проведення розслідування через прокуратуру. Жашківський цукровий завод, відкритий у 1848 році, за весь час свого існування вперше зупинився у 2011-му, залишивши без можливості заробляти на проживання близько 450 людей. В особливо важких умовах опинилися ті, хто все своє життя працював саме на цьому підприємстві. Протестувальники вважають, що зараз, в час революційних подій, їм вдасться добитися бажаного – відновлення роботи заводу. Це не революція, просто ми будемо стремитися, щоб нам завод забрати, щоб люди працювали. Ось не можемо ми його забрати, ці банді, ось тут бандит цей, який хоче порізати. Він же, це четвертий завод він вже хоче порізати. Він три заводи порізав. Я з 14-й год по заводі роблю. На пенсії був, працювала, покуди прийшла ця власть і забрала. Щоб був порядок, щоб працював завод, щоб людям була робота. Надоїло вже просто. Хочеться, щоб вже якась була справедливість, прозорість, щоб не було вже цієї корупції. Скільки вже нас можуть тут дурити? Вже надоїло просто. Наш народ на щось найкраще надіється, його дурять і дурять без кінця, без краю. Але на цьому акція протесту не завершилась. Якщо до нас не прийшла районна влада, тоді ми йдемо до неї. Вирішили люди і пішли шукати підтримки в адмінбудинок.
Районна влада зустрілася з протестувальниками. На сьогоднішній день наші, зокрема, можливості районної ради, я безпосередньо, звичайно, що вони обмежені. Адміністрація має більше повноваження, вона має більші, скажімо так, більші можливості, але що на сьогоднішній день також маємо усвідомити, що формування нової влади проходить болюче, важко, це реально. Тож те, що на сьогоднішній день назначений губернатор Черкаської області, відповідно виконуючи обов'язки, вже теж, скажімо так, важко на щось впливати. Від чиновників люди просили підтримати їх звернення до банку-кредитора, адже такий лист буде більш авторитетний. Зараз ми готуємо листи на Генеральну прокуратуру, на голову Національного банку, щоб вони розібралися, написати, що ми висловлюємо недовіру теперішньому керівництву. Так, якщо в нас є факти, що вони, в першу чергу, війний начальник охорони Соколов, вони вивозили під видом металолому з заводу. Не металолом. Вони вивезли, які запасні там запчастини були, які мотори були, яке стояло резервне оборудовання. Вони здали все. У нас є людина, бивший директор Рябчук, який хоче працювати на заводі. І він зараз, ми працюємо разом в пошуках оцього справжнього інвестора. Згадали учасники акції протесту і про депутатів Верховної Ради України, які вважають, повинні втрутитися у ситуацію. Необхідно підключити Валентина Миколайовича Нечипоренка, який себе бив в груди перед виборною кампанією, що якщо я, то я завод зроблю, де його, те, що він обіцяв. Підключити Омеляна Никовича Парубка, попросити цих двох депутатів взяти представника із колектива, чи від району, голова там, чи районної ради, чи саме, чи хто, нам необхідно срочно, терміново попасти на прийом до голови правління Укрсімбанку. Влада пообіцяла підтримувати людей та в усьому іти їм назустріч. Документи, чи там які треба звернення, відповідно, те, що в нашій компетенції, значить, ми готові їх надати. Навіть кількарічні невдачі у спробах відновити цукрозавод не вбили надії на відновлення його роботи в серцях колишніх працівників, які переймаються долею підприємства. Згідно рішення позачергової сесії Жашківської районної ради, яка відбулася 21 лютого 2014 року, прийнятого за зверненням Народного віче Жашківським районним відділом міліції, отримано доручення провести розслідування організації поїздок державних службовців та інших жашківчан на антимайдан. По даному факту 28 лютого 2014 року відкрито кримінальне провадження. Начальник райвідділку Аркадій Білик каже, що слідством уже встановлено факти зловживання своїм службовим становищем деяких посадовців Жашківської районної ради та районної державної адміністрації. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням допомогти у розслідуванні цієї справи. Шановні громадяни, жителі Жашківського району, згідно рішення позачергової сесії районної ради, яка відбулася 21 лютого 2014 року, прийнято за зверненням Народного віче Жашківським РВ ОМВС, отримано доручення провести розслідування стосовно організації поїздок державних службовців та інших жашківчан на антимайдан. По даному факту слідчим відділенням Жашківського РВ ОМВС відкрито кримінальне провадження, яке внесено до державного реєстру. Досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статтею 364 Кримінального кодексу України. Слідством встановлено, що деякі службові особи Жашківської райдержадміністрації та Жашківської районної ради, зловживаючи своїм службовим становищем та з метою отримання неправомірної вигоди, діючи всупереч інтересам служби та громадським інтересам, протягом січня-лютого 2014 року шляхом примусу направляли державних службовців, службових осіб, органів місцевого самоврядування та місцевих жителів Жашківського району до міста Києва для участі в антимайдані, чим завдали істотної шкоди державним інтересам у вигляді підриву авторитету державних органів влади. В зв'язку з чим правоохоронні органи звертаються з проханням допомогти у розслідуванні даної справи. Тільки завдяки співпраці з небайдужими громадянами можливо з'ясувати реальні підстави та обставини здійснення відповідних дій та виявлення фактів правопорушень у їх вчиненні. Просимо всіх, хто може, надати будь-яку правдиву інформацію чи свідчення стосовно випадків організації поїздок на антимайдан, звертатися у районний відділ міліції. Місто Жашків, вулиця Леніна, 75, кабінет 11.
Заздалегідь висловлюємо вдячність громадянам, які проявляють свідому громадську позицію і сприяють у розслідуванні справи. Напружена ситуація в країні, практично передвійськовий стан, вносять свої корективи у звичну життєдіяльність міста Жашків. Про всяк випадок депутати міськради вирішили підстрахуватися і створили абсолютно новий резервний фонд бюджету. Це питання, власне, було єдиним на позачерговій сесії Жашківської міської ради, яка відбулася 7 березня. Сесія міської ради розпочалася з приємного моменту – вручення жашківчанці Катерині та Лімончик медалі матері-героїні. Вітаючи жінку від усього депутатського корпусу, міський голова Ігор Цибровський зазначив, виростити 5 дітей і вивести їх в люди – це справді подвиг, гідний поваги та наслідування. Катерину Васильівну та Лімончик, яку сьогодні хочемо і привітати, і відзначити, і одночасно подякувати за той внесок, дуже вагомий, яке вона внесла в наше життя, в розвиток України, в розвиток міста. І народила і виховала нам 5 дітей. Хочемо, щоб жінки всі брали з вас приклад, не покладаючи рук, працювали над цим і були завжди мали міцне здоров'я. І народжували нам здорових, гарних, розумних дітей. Нагороджуємо вас ось таким посвідченням. Цього разу на засідання прибуло 28 із 36 депутатів міської ради, аби розглянути по суті єдине, але досить важливе питання – про створення так званого резервного фонду бюджету міста. Потребу в цьому у міськраді побачили через складну суспільно-політичну ситуацію в країні. Під час прийняття затвердження міського бюджету на 2014 рік ми з вами не передбачали створення такого резервного фонду. Але наразі бачимо, що виникає все-таки потреба, щоб такий резервний фонд у Жашківській міській раді був створений. Для цього ми розробили положення, напрями та умови використання коштів з резервного фонду бюджету, на що ці кошти можуть бути направлені і використані. Кошти резервного фонду бюджету міста можуть бути використані на здійснення заходів з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного, соціально-політичного характеру. Наступне, заходів, пов'язаних із запобіганням по виникненню надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на основі даних моніторингу, експертизи, досліджень та прогнозів щодо можливого перебігу подій з метою недопущення їх переростання у надзвичайну ситуацію техногенного та природного характеру. Інших непередбачених заходів, які відповідно до законів можуть здійснюватися за рахунок коштів бюджету, але не мають постійного характеру і не могли бути передбачені під час складання бюджету міста. Виділили у резервний фонд зовсім скромну, як для міського бюджету, суму 15 тисяч. Тим не паче, це уже крапля в морі, яка може стати рятівною у надзвичайних умовах. Відповідно до статті 28 пункту 1 частини 2, статті 52 частини 2, статті 64 закону України про місцеве самоврядування в Україні та рішення міської ради про міський бюджет на 2014 рік пропонується уточнити вільний залишок на початок року в сумі 15 тисяч гривень. Ці кошти спрямувати на фінансування резервного фонду. Власне, на цьому і закінчився розгляд питань порядку денного. Далі заслуховувалась додаткова інформація. Зокрема, Олена Тернавська зачитала відповідь правоохоронних органів на запит стосовно деяких дорожніх знаків у місті. Ми неодноразово зверталися до начальника РВУ МВС, також на Шарандака, начальника МДАІМ, із листами щодо зняття чи знаку «Стоп» на переїздах по перемоги 1 і по перемоги 8. Потім ми звернулися вже навіть з таким листом повторним, де написали, просимо розглянути можливість зачохлення дорожніх знаків «Стоп» біля залізничних переїздів по вулиці Перемоги. Про що нам надійшла відповідь? Прошу вивчити юридичну можливість закриття залізничних переїздів через вулиці міста Жашкова у разі невиконання власниками переїздів заходів по забезпеченню безпеки дорожнього руху згідно інструкції та наказів Міністерства транспорту та зв'язку України створити комісію по даному питанню. Ми прийшли до того, звідки ми і починали. Комісія складена, тут буде вся повністю статус. Вони визначають самі, коли тут, контролюють ці всі перегляди. Їх можна просто, тоді використати, вони в повному складі бачать тут складяти нам, бо це вони багато тримають ці перегляди.
От, їм може листом звернутися, щоб вони просто знали, що ми до них будемо звертатися з таким питанням. Ну, це десь неділя-дві, отак буде огляд цих переглядів. Ще графіка немає, ну буде. І відносно того резонно зауваження депутата Пожарського і Горбаня, відносно того про включення до комісії, Олена Васильовна, давайте тоді сформуємо лист до керівництва Козятинської відділення та ділянки про включення, якщо Муштаєв буде, його треба попередити. Також було озвучено лист-відповідь депутата Верховної Ради Валентина Нечипоренка на прохання депутатів міськради зустрітися з громадою. На сесії і звернулися до трьох наших народних депутатів із проханням про організацію зустріч із виборцями округу. Розглянувши ваше звернення щодо зустрічі з виборцями округу стосовно суспільно-політичної ситуації, яка склалася в країні, повідомляю вам наступне. Мною 3 березня були проведені зустрічі з виборцями округу, виконуючи доручення голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра України. Депутатам-мажоритарщикам дано доручення донести до виборців своїх округів інформацію про ситуацію в країні. Тому 2.03 було повідомлено вас, першого заступника голови Шашківської районної державної адміністрації, про те, що 3-го відбудуться зустрічі з представниками громад Жашківського, Танівського та Маньківського районів СМТ Маньківка Черкаської області об 11-й годині, а Лисинського, Звенигородського районів та міста Ватутіне у Звенигородці. Вибір місця зустрічі була викликана зручністю розташування Маньківки та Звенигородки для жителів сусідніх районів. Зважаючи на зміст листа, міський голова одразу поспішив заспокоювати депутатів і просити їх виважено робити будь-які висновки. Бо саме народні обранці, вважає Ігор Цибровський, мають бути прикладом толерантності і врівноваженості у цей неспокійний час. Треба слухати кожну людину, а потім аналізувати, співставляти і виносити правильне рішення. Ну тільки так ми зможемо жити нормально. І ви знаєте, і ми є прикладом навіть роботи для районної ради. Присутня на сесії помічник Валентина Нечипоренка спробувала пояснити причину того, чому він не приїхав у Жашків. Ця зустріч, яка відбулася в понеділок, він просто фізично за один день не міг провести такі зустрічі індивідуально в кожному районному центрі. Тому було таке географічне положення вибрано Маньківці, для того, щоб зручно було туди приїхати і Танівському району, і Жашківському району, і в Звенигородці, щоб в Ватутіному і Лисинці. Це звернення мені з охорони нашої передали 3 числа, коли відбулися вже зустрічі. 4 години вечора передали. І все ж депутати міськради просили більше не ігнорувати їх звернення. Мені разу за 2 роки не просили про нього. Його про зустріч. Ні разу. Коли я таке трапилося, ви в своєму виступі говорите, що ви закликаєте нас до співпраці, щоб ми разом працювали. Я думаю, що якщо трапиться ще такий випадок, що ми будемо просити зустрітися з нашим народним депутатом, то він повинен знайти час і приїхати. Я думаю, що такі зустрічі дійсно треба проводити, я обов'язково передам. Створення резервного фонду – це робота на випередження. Хоча, можливо, ці кошти і не знадобляться. Принаймні, цього хотілося б. Дев'ятнадцятого лютого в Жашківській районній бібліотеці відбулася краєзнавча конференція «Еміграція душі», присвячена 110-й річниці від дня народження до Києгуменної. Учасники конференції «Жашківська інтелігенція» говорили про життєвий шлях письменниці, її оригінальну творчість. А також підняли питання про присвоєння Жашківській районній бібліотеці імені до Києгуменної. Талановитій письменниці, нашій землячці Докії-Гуменні, з нагоди 110-ї річниці від дня її народження присвятили краєзнавчу конференцію під назвою «Еміграція душі». Ініціатор – великий поціновувач творчості цієї непересічної особистості, голова історико-культурологічного об'єднання імені Докії-Гуменної Степан Горошко. Саме він виступив із пропозицією присвоїти ім'я письменниці Центральній районній бібліотеці. Що вона заслуговує те, щоб її ім'ям була названа наша бібліотека. Для присутніх тут риторичне питання. Через те, що вони знайомі з творчістю до Києгуменної, докладають чимало зусиль для того, щоб популяризувати її життя і творчість. Разом з учнями вивчають твори, які написала до Києгуменної. А для пересічного
громадянина. Чи цінна до Києва у мене? Ну, напевне ж, все ж таки варто визнати хоча б те, що вона ввела і в українську літературу Жашківщину. Достойна поваги до Києгуменна і за свої життєві принципи – писати тільки правду і виключно українською мовою, вважає Степан Іларіонович. До Києгуменна не розуміла цих високих цілей партійних можновладців. Вона що бачила, те й писала. І ось не тому, що вона була відчайдушно хороброю, вона навіть не усвідомлювала наслідків, які могли спіткати, а тому, що вона була наївною і щирою. Вона хороброю не була, вона була наївною і щирою. І в силу того, що вона бачила, вона так правдиво його і розповідала. А ще дорога вона нам тим, особисто мені, скажімо, що коли її читаєш, ти ж самий твір «Діти чумацького шляху», то я коли його прочитав вперше, я неначе своєю рідною мамою поспілкувався. Такі близькі, рідні оці слова, що вона їх використовує для створення образів. Тоді вона була великим знавцем української мови, вона його захищала. Буде свято і на вулиці до Києгуменної. Під таким гаслом Степан Горошко озвучив ще одну свою мрію. Така ще думка, щоб в майбутньому було і свято на вулиці до Києгуменної. Можливо, ви теж підтримаєте і доручите мені, як голові історико-культурологічного товариства, черговий раз звернутися до міської ради з клопотанням про те, щоб центральну вулицю, на якій знаходилась оселя Гуменних, перейменувати вулицю до Києгуменної. У своїх творах до Києгуменна не боялася описувати життя таким, яким воно є насправді, незважаючи на жорсткі утиски тодішньої радянської влади, зауважив директор районного історичного музею Олександр Тютюнник, який також детально вивчав біографію письменниці. До Києгуменна іще Дар'я Дотеї писала про таку свою характерну рису ще в дитинстві. Не вміла брехати, а вже потім і в літературі, і не хотіла писати неправду. Ну, але саме оця об'єктивність, неупередженість і для Києгуменної і мала сумні наслідки. Ось перший такий сумний наслідок – це коли вона в 1929 році за відрядженням спілки письменників Плугу, до якої вона входила, поїхала по Україні із завданням, щоб побачити життя і побут сільськогосподарських комун, побачити перспективи розвитку села. Але що вона побачила? Що вона побачила злидні в комунах. Вона побачила, як розвалюються одноосібні сільські господарства, селянські. І вона про це все виклала у своїх листах. І саме ті комуни, які створювалися під примусом, і це ж вона бачила, але вона не могла написати за завдання. Вона написала правду. Правда виявилась занадто незручною для радянщини. До Києгуменна потрапила у немилість і отримала клеймо ворога народу. Саме через це їй довелося залишити батьківщину. До Києгуменна була відсторонена від літературної діяльності. Це 30-ті роки. І, можливо, саме це і врятувало її, на відміну від інших письменників, від тих репресій. Які етикетки начіпляли тоді на Київгуменну? Відверта куркульська агентка, агент дрібної буржуазії, куркульська провокаторка, глитайський агент в літературі. Її звинуватили в тому, що вона протестує проти ліквідації куркульні, проти хлібозаготівель, проти соціалістичної реконструкції сільського господарства. Оксана Бондарева, методист районного відділу освіти, в минулому науковий співробітник Жашківського історичного музею, довгий час листувалася з Києгуменною. Завдяки цьому змогла глибше пізнати внутрішній світ письменниці, її безмежну тугу за Україною. Я відкрила для себе Києгуменну дуже-дуже своєрідно, в якійсь мірі через листування, власне, з нею, розпочавши його на початку 90-х років.
Взагалі листування – це дуже специфічна, в якійсь мірі така цікава і важлива частина творчої спадщини кожного письменника, саме його кореспонденція. І дуже часто в архівах, коли зберігається архів якогось письменника, в тому числі зберігається епістоляри, епістолярне мистецтво письменника. Тому що приватні листи, вони дозволяють прочитати людину зблизька, якби. Знаєте, пізнати її як письменницю, звичайно, допомагають її твори, її книги, ті образи, які вона створила у своїх книгах, які передають її світобачення, які передають в великій мірі її. Про своє знайомство, вивчення та дослідження життя і літературної творчості Дукії Гуменної розповіли і присутні педагоги Галина Сіра із Вороного та Наталія Іщук з Тетерівки. На конференції прозвучали авторські вірші учнів району, також вони цитували уривки з творів Дукії Гуменної. Учасники зустрічі підтримали пропозицію Степана Горошка про присвоєння імені відомої письменниці Центральній районній бібліотеці. Незабаром планується загальне громадське обговорення цієї пропозиції. Тарас Шевченко грав на гармоніці. Такий висновок після тривалих досліджень зробив викладач Жашківської музичної школи, заслужений працівник культури Іван Сухий. Своїм цікавим відкриттям у Шевченківські дні Іван Іванович поділився із бібліотекарями Жашківського району. Виявляється, навіть після 200-ліття від дня народження Тараса Шевченка, після незліченної кількості досліджень його життя і творчості, і в наш час можна відкрити про Кобзаря щось нове. У 2014 році вся Україна і прогресивна спільнота відзначає 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Вже друге століття поспіль людство не перестає вражати геніальність Кобзаря. Ми теж залишимо собі достатньо велику спадщину. Одним із витворів Шевченкового генія є також пісня. На думку багатьох фахівців, він належить до числа найвеледійніших поетів світу. Доказом цього є те, що на тексти і мотиви творів із Кобзаря 120 композиторів створили 500 хорових сольних оперних творів. Окрім того, Тарас Григорович сам захоплювався співом, був виконавцем пісень, мав прекрасний баритон і не міг жити, щоб не співати. Ці факти із життя поета дослідив наш земляк, палкий гармоніст Іван Іванович Сухий. Заслужений працівник культури України, викладач Жашківської музичної школи Іван Сухий, знаний не лише у нашій державі, а й за її межами, фанат гармоніки. А тому, зачепивши за соломинку про небайдужість Тараса Шевченка до цього музичного інструменту, доклав максимум зусиль, аби довести це. Не пошкодував ні часу, ні сил, ні коштів на те, щоб об'їздити багато місць для збору інформації. До мене пролунав дзвонок, і на тому кінці трубки Іван Іванович прозвучало: «Я хочу з вами зустрітися». Через декілька днів у музей гармоніки приїхав аспірант Київської музичної академії Віктор Бондарчук, який писав кандидатську дисертацію по розвитку гармоніки на Черкасі. Я йому дав матеріал, на той час, це в 2009 році, який був про гармоніку дуже багато. І в кінці розмови він каже, що: «А ви знаєте, що Шевченко грав на гармоніці і писав про гармоніку?» Відвідав Жашківський історичний музей, музей Кобзаря в Черкасах, бібліотека імені Шевченка в Черкасах, краєзнавчий музей, літературно-меморіальний музей Шевченка в селі Шевченково з Вінігородського району, державний історично-культурний заповідник «Батьківщина Шевченка», також там бібліотека імені Вернадського і Національний музей Тараса Шевченка в Києві. Потім мені довелося поїхати в Санкт-Петербург, музей гармоніки Дивобородова, в Тулу заїхав на музичну фабрику, в Москві побував на музеї російської гармоніки імені Альфреда Мірика, поспілкувався з ним. Це чоловік-легенда, який 50 років зберігав гармоніки і класифіцював її в Росії, тоді в Радянському Союзі, і за що поплатився, його посадили в тюрму, потім реабілітували і відкрили музей гармоніки. Заїхав в Орел, побував на тому місці, де був базар Орловський, де був у лавочника купив Тарас Шевченко гармоніку. Потім мені довелось поїхати в Мінськ, у музей гармоніки.
У своїх дослідженнях Іван Сухий опирався на російськомовну повість Тараса Шевченка «Капітанша». Висуваю свою версію, свою думку, свою розвідку по поводу присутності гармоніки в житті Шевченка. Він, я думаю, що знав, що гармоніка – це інструмент, коли граються в правій руці мелодія, в лівій акомпанемент. Значить, інструмент, який сам собі акомпонує. І він такий жвавий, що це краще, тому що як скрипка, то буде тільки мелодію вести. Якщо бандура, потрібно співати. А йому він їхав дві неділі, і йому треба було, щоб час летів швидше. Він їхав на Україну. Гармоніка – один інструмент, який можна назвати азартним. І Шевченко, напевно, про це знав. Не вміючи грати, взяти тільки на басах отаке заграти. Якщо грати, все, вже музика звучить і хочеться так музики допомогти. І на підтвердження слів Іван Іванович продемонстрував глядацькій аудиторії фрагмент відеофільму, знятого за даною повістю. Славна штука. Де ви її купили? Пале. І дорога. Рубль серебро, мата. Ви мені музику продаєте. Ні, продати не продам. А подарить подарю. Хочеш навчитися? Хочу. Користуючись нагодою, Іван Сухий розповів про власну творчість і професійну діяльність, про ансамбль гармоністів і його останні досягнення. Я теж долучаюся до того, щоб дітки грали, спотішати їх. Я теж видумую такі інструменти, щоб вам було не лекційної форми, а трошки була звучала музика. З підголосками. З варіаціями. Також для дітей цікаво. Відгукнувся про це дослідження і попросив мого дозволу. Вже гарно вчиться. Зараз нещодавно грав з симфонічним оркестром Орловського города Орла, міста Орла. Грав із симфонічним оркестром. Вчитель дуже відзивається про нього хорошо. Римський Корсаков казав, що можна ввести навчання гри на гармоніці. Що ми зробили в Жашківській музичній школі? Чайковський в свій час увів гармоніку у оперу, свою оперу. Книжку написав, по якій можна навчати самовчитель для гармоніки. Атмосферу науковості розрядив музичний виступ Івана Сухого, за який присутні віддячили аплодисментами. Своїми дослідженнями Іван Іванович ділився з бібліотекарями зі всього району. Зважаючи на те, що вони готують різноманітні віховні заходи про Шевченка, ця інформація пошириться по всій Жашківщині. Раніше не знала, що він іменно цікавився гармонікою. А сьогодні в мене зовсім змінилася уява про нього. Ми готуємо до 200-річчя. У нас буде тематичний вечір, який буде називатися «Ми тебе не забули, Тарасе». Дуже цікаво, невимовно, я не можу вам розказати. Взагалі гармонь – це мій любимий музичний інструмент, бо я його найбільше розумію, я ж не музикант. А коли грає гармонь, вона наче говорить.
коли грає рояль, я, наприклад, і не можу так відобразити, що вони. Ну, коли гармонь, це зразу я відчуваю, що вони грають. Про Шевченка я знаю дуже багато. Я бібліотекар, я щороку проводжу якийсь масовий захід, і щоб його провести, я перечитую масу матеріалу про нього. За час свого існування українська мова, як уже достеменно відомо, постійно і методично піддавалася нищенню загарбниками. Але таку долю мали і інші мови світу. За останні 300 років Європа втратила десятки мов, а в Австралії залишилося лише два десятки із 250 мов, якими раніше розмовляли на території цієї держави. У Бразилії майже три чверті мов зникло від початку португальської колонізації у 16 столітті. Нині мова вважається найбільшою цінністю нації та основною відмінністю одного народу від іншого, а тому її зникнення – велика втрата. Організація Об'єднаних Націй веде паспортизацію мов світу, а на одній із генеральних конференцій запровадила свято – Міжнародний день рідної мови. З цієї нагоди днями відбувся захід у Жашківській дитячій районній бібліотеці. Маленьким жашківчанам розповідали, як треба любити рідну українську мову. Рідна мова тому і рідна, що чуємо її з перших хвилин життя, що нею розмовляють наші батьки, бабусі й дідусі. І тому, що вона найближча до душі, мабуть, вважається найкращою. Розповіддю про красу української мови та її унікальність працівники дитячої бібліотеки і розпочали зустріч із п'ятикласниками. Красива, як світанок весняний, чарівна, як казка. Звенить собі чистим струмочком і заворожує добрі серця. Задаровує своєю поетичністю, розказує про минувшину і сьогодення. Дає надію на світле майбутнє. Звучить піснями тужними і веселими. Сміється прислів'ями і порівняннями. Дошкуляє ущипливим словом, заворожує казками, загадує такі загадки, що не всяк її розгадає. Після короткого вступу бібліотекарі влаштували для учнів своєрідний конкурс знавців рідної мови. Відповідаючи на запитання, діти проявляли неабияку кмітливість. Чим кінчається літо і починається осінь? Правильно, кажи. Слово «літо» починається кінчається на букву «о», а слово «осінь» починається на букву «о». Молочний продукт. Молодці, дівчатка, сир. А тепер навпаки прочитайте. Рис. Ось так. Прямої лінії, малесенький відрізок. Між слів у мові граматичний знак. Молодці, мені це вже подобається. Захід проходив у невимушеній атмосфері. Тож діти, навіть дещо втомлені після школи, залюбки брали участь у пізнавальних та дотепних інтелектуальних випробуваннях. Особливе пожвавлення в залі викликав конкурс на знання прислів'їв та приказок. Слово не горобець, розумнички, більше діла, вчення світло, вік живи, книга вчить. Зважаючи на те, що всі числа проходили шевченківські дні, та враховуючи роль Кобзаря у становленні і розвитку української мови, бібліотекарі відвели йому окрему сторінку на заході. Назвіть село, в якому провів дитинство Тарас Шевченко. Ану, будьте уважні. Кенелівка. А прізвище пана, якому належала сім'я Шевченка? Правильно. Користуючись нагодою, організатори ознайомили дітей із пізнавальною літературою про українську мову та закликали відвідувати бібліотеку. Подивіться, тут і світ українського слова, тут вміщені вислови, є вислови різних письмен, людей відомих про мову, є вірші письменників про мову, є ті самі прислів'я приказки. Якщо вам буде потрібно для уроку, чи для власного розвитку знайти якесь слово. Тому приходьте до нас, і ми вам завжди допоможемо у підготовці до домашніх завдань, до уроків і
для вашого власного розвитку. Виховання у підростаючого покоління любові до рідної мови – сьогодні особливо актуальне завдання. Адже її майбутнє в Україні визначається не лише ставленням до мови дорослих, а й наймолодших членів суспільства, тим, як вони продовжуватимуть свої традиції. І це вся інформація, яку ми підготували сьогодні. Але вже у найближчих програмах на вас чекає багато цікавого. Факультатив основи християнської етики, як його сприймають школярі та чи не порушує він право на вільне віросповідання. В Жашкові відбувся районний етап всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників. У Центрі надання адміністративних послуг вперше офіційно вручили паспорт громадянина України. Народна рада Жашкова вважає політично заангажованою роботу головного редактора газети «Жашківщина». У Жашківському районному історичному музеї розповідають про Тараса Шевченка найменшим краянам – вихованцям дошкільних навчальних закладів. Будьте з нами щодня о 9-й годині ранку та о 19:30 вечора. Більше дізнавайтеся про життя краю та самі розповідайте про цікаві події та людей з вашого життя. Якщо маєте інформацію, про яку варто дізнатися іншим, телефонуйте 611-21 611-22. Створюйте програми разом з нами. Сподіваюся, що ви з користю провели з нами час сьогодні і так само на те, що завтра так само світитиме сонце на мирному українському небі. Вечір разом з телерадіокомпанією «Жасмін» продовжується, а я прощаюся. Та лише до наступної зустрічі в ефірі. Хай буде мир у кожній домівці, у кожному серці. Щиро ваша, Жанна Гондарук.